Ну, по-перше, те, що я депутат обласної ради і з Машинського району. Я вам хочу сказати свою точку зору по відношенню приєднання Сарицьки до Коломийської ОТГ. Моя точка зору, що Сарицька і всі населені пункти ходять у Сіврали, вони повинні бути в Машинському районі. Сіврали, чи що? Підождіть. Ви виступали. Я ще раз говорю, ви виступали, дайте мені слово. Ви з людьми порадилися. Підождіть, я вам кажу свою точку зору. І кажу точку зору тим, з ким я спілкуюся.